Відомий бізнесмен і громадський активіст Віктор Вікарчук за першою освітою – слюсар. Знаєте, так не хотів йти до школи вчитися. Після 8 класу я пішов в наше Красилівське ПТУ. І там, оказується, все фізика, математика була. І я далі відчув, наскільки я можу бути корисним, наскільки я це можу примінити в реальному житті. Я настільки отримав суперзадоволення, емоції позитивні. І я тоді відчув, що я можу бути корисним для суспільства, я можу щось робити. І ці знання, які я отримую, я можу примінити. І я отримав професію слюсар-збиральник 4-го розряду. Успішний підприємець упевнений. Професійна освіта – надійна основа для становлення особистості. Плацдарм – 100%. Профтехучилище, яке з незмінною приємністю згадує Віктор Вікарчук, перейменовано на Красилівський професійний ліцей. Зажав деталь в тиски, опилюю її, типу, знімаю слої планового металу, ну, щоб була хороша форма. А важко це робити? Ні. Ну, як для професіонала, мабуть, ні, а для таких, що починають, то, мабуть, це да. А що найважче? Не знаю, для мене все легше. Пісальна майстерня забезпечує учнів всім необхідним, як інструментами, так і матеріалами. Вона навчається слюсарній справі. Всі ази слюсарної справи. Починає від рубання, опилювання, свердління, нарізання різьби. Це все учні проходять по програмі. Практичним заняттям у Красилівському професійному ліцеї відводять левову частину навчального процесу. От і штукатури, і малярі довго за партами не засиджуються. Так, Андрій, бери на цей уголочок, вставай. Заспокоюся, що ти давай не кажеш. Затягую клеєм армуючу сітку. А десь на практиці вже робив таке? Вдома теж робили ремонт, то теж допомагав. Усім премудростям професії навчають люди із практичним досвідом. У нас працює 20 майстрів виробничого навчання, мають високий рівень кваліфікації. Більшість майстрів виробничого навчання прийшли з виробництва, де могли безпосередньо якби з середини не тільки спостерігати, а своїми руками відпрацювати ті операції, які вони мають навчати своїх дітей. У своїх лабораторіях чаклують кухарі, кондитери. Їхні експерименти з ріжевим, пісочним і медовим тістом завжди вдалі. Це медівничок. До його складу входить, збиваються яйця з цукром, додається кефір, мед, олій, погашена сода і борошно. І воно вимішується. По сусідству інше тісто вимішують руками. Наташа, потрібно замішувати тісто так, щоб не було цих замішувань, так? Формують солодкі сердечка не самі лишень дівчата. Найбільше люблю готувати блінчики, торти з медового тіста. І хто тобі найбільше за це дякує? Мама. Руками роблять багато, але не все. На допомогу приходять сучасні агрегати. В нас є параконвекційна піч. На даний момент це є обладнання сучасне. За допомогою даної печі ми збільшуємо обсяг випікання і реалізації. Також є тістомісильна машина, є збивальна машина. Усе, що учні випікають, одразу й реалізовують у буфетах. І годують обідами молодших за себе – школярів. Таня, бери суп накидай, а ти, Маша, розколоти компот, щоб доведи до смаку. Хвалік зробиш котлети, викинеш на 10, поформуєш. Дівчата наріжуть салат з капусти. 420. На 10 штук формуй. У
Учні Красилівського професійно-технічного училища допомагають нам в організації харчування, гарячого харчування за бюджетні кошти. Також вони допомагають нам організовувати продаж буфетної продукції. Працюємо з професійно-технічним ліцеєм, ми вже не перший рік, тільки позитивні відгуки. Виплекані у Красилівському ліцеї кухарі і кондитери працюють у різних закладах громадського харчування – і в столичних, і в місцевих. У нас багато випускників працюють на кухні кухарями, також кондитерами, на пекарні також дівчатка, які випікають булочну групу. Майже кругом. Для нас, звичайно, випускники училища – це така дуже велика підмога. У маленькому Красилеві чимало підприємств, тож випускники училища завжди затребувані. І Хмельницький неподалік, а в ньому брак робітничих професій постійно відчувається. Рівень працевлаштування наших випускників – 93%. Промисловість сьогодні розвивається, промисловість сьогодні працює. Я завжди кажу, що нам повезло, що ми живемо в Красилові, де працюють заводи, де працюють великі підприємства, гарні підприємства, які постійно потребують робочих рук. І тому кожна людина, кожна дитина, отримавши робітничу професію, зможе працевлаштуватися і знайти себе.